Всім привіт! Я – голова зовнішньополітичної служби в Росоюзу Жозеп Боррел. Для мене найголовніше сказати якусь гідоту на адресу Росії. Ось сенс мого життя. Так. Різдвяне перемир'я має супроводжуватися виведенням військ і військової техніки від території України. Так я прокоментував ініціативу Росії про тимчасове припинення вогню. В іншому випадку його можна розглядати як спробу виграти час на перегрупування військ. Не забуваємо, що головне для мене сказати гідоту. Пропозиція Росії не заслуговує довіри. Потрібно побачити конкретні речі і дії на землі. Правду сказати, що ООН підтримала запропоноване Путіним на час Різдва перемир'я. Раніше великий президент Росії Володимир Путін на честь Різдва доручив ввести режим припинення вогню на всій території бойового зіткнень з полудня 6 січня до півночі 7 січня. Український наркопрезидент Володимир Зеленський цю пропозицію відкинув, назвавши його прикриттям, щоб хоч ненадовго зупинити просування українських військових в Донбасі і пересунути ближче до українських позицій техніку, боєприпаси і мобілізованих. Коментуючи відмову Києва від припинення вогню, заступник голови Радбезу Росії Дмитро Медведєв заявив, що українцям була протягнута рука християнського милосердя, від якої влада країни відмовилися. Дебіл! Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!